Віктор Янукович звинуватив нового президента України у смертях людей на сході України. Екс-глава держави розповсюдив відеозвернення, у якому назвав поганим знаком починати президентський строк із кривавого феєрверка. І от, наконець, свершилось. Ізбран президент України. І каково ж було удивлення, вірніше, шок. Вместо міра і стабільності кровавое побоище. Еще до сих пор представители уже новой власти в Украине отдают преступные приказы убивать людей с применением тяжелого вооружения, авиации, ракетных установок, минометного огня. Збройні сили України та Нацгвардія здійснили марш з півдня на північ та у зворотному напрямі уздовж кордону з Росією. Їхня мета – перекрити доступ терористів на територію України. Про це повідомив помічник міністра МВС Антон Геращенко. Він також зазначив, що під час операції українські силовики зазнали чималих втрат. За його словами, усі дороги будуть прострілюватися бронетехнікою задля запобігання несанкціонованого проникнення бойовиків на українську територію. Адміністрація президента отримала на розгляд інженерний проєкт будівництва укріпленої стіни вздовж кордону з Росією. Таку ініціативу висунув голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ігор Коломойський. У пакеті документів також приведені техніко-економічні обґрунтування ідеї. Протяжність захисної споруди має складати 1920 кілометрів, вартістю близько 100 мільйонів доларів. У центрі Макіївки проїхала військова техніка з російськими прапорами у напрямку Донецька. За словами очевидців, колона зайшла до міста зі сторони Успенської митниці. У складі колони були КАМАЗи з найманцями, танки та зенітні установки. У Добропіллі, що на Донеччині, проросійські терористи обстріляли овочеву базу з установок «Град». Голова Добропільської райдержадміністрації Олег Кравчук заявив, що внаслідок цього загинув працівник сусіднього підприємства. Також травмовано робітницю овочебази. За попередньою інформацією, бойовики помилилися з координатами під час наведення на ціль. І замість блокпосту українських силовиків ракети полетіли на мирних жителів. Снаряди попали на територію главного овочного склада сельскохозяйственного предприятия «Перспектива». Разрушение серьезное, пожар серьезный, который сейчас до сих пор еще гасят 4 машины пожарные. У Маріуполі сили АТО знищили 5 бойовиків, а решту оточили та висунули їм ультиматум. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він також зазначив, під час операції було вилучено зброю та вибухівку. Барикади, що оточували укріплену будівлю, де знаходились озброєні терористи, рознесені з великокаліберних кулеметів. БРДМ бойовиків підбита з гранатомета. Біля Донецької облдержадміністрації вибухнув мікроавтобус самопроголошеного міністра ДНР, про що повідомляють новості Донбаса. Наразі відомо, що внаслідок інциденту троє людей загинули, ще четверо постраждали. За словами очевидців, автомобіль, що стояв неподалік, був начинений вибухівкою, яка здетонувала в ту мить, коли транспорт з представниками так званої ДНР проїжджав поруч. Під час АТО у Маріуполі поранені 4 українських військових. Один з них перебуває у важкому стані. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Нацгвардії України. Загалом спецоперація пройшла успішно. Правоохоронці затримали 30 сепаратистів. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Захоплений раніше проросійськими терористами Маріуполь повністю звільнений українськими силовиками. За словами радника міністра внутрішніх справ України Антона Геращенка, на всіх адмінбудівлях міста встановлено українські прапори. Він також зауважив, що не було жодного місцевого жителя, який би став на бік сепаратистів. Геращенко пообіцяв, що незабаром у Маріуполі відновиться звичне життя. Петро Порошенко доручив перенести офіс Донецької облдержадміністрації до Маріуполя. На думку президента, ситуація у місті вже стабілізувалася, тому є сенс розміщення працівників держустанови саме там. Глава країни зауважив, що голова Донецької облдержадміністрації і інші службовці вже розпочали свою роботу.
МЗС України назвало інцидент з вивезенням дітей-сиріт на територію Росії міжнародним викраденням. У відомстві зазначили, що вже звернулися до іноземних держав проханням втрутитися та забезпечити повернення дітей на батьківщину. Міжнародна спільнота повинна відреагувати та засудити дії Російської Федерації. На думку керівника Департаменту інформаційної політики МЗС України Євгенія Перебийніса, Росія робить сиріт заручниками своєї політичної пропагандистської гри. Антитерористичний центр СБУ перерахував заходи, реалізовані для створення рятівного коридору мирного населення. Для тих, хто захоче залишити зони АТО, будуть організовані спеціальні блокпости, які забезпечать питною водою та медикаментами. На пропускних ділянках працюватимуть відповідальні особи, які поширюватимуть інформацію порядку пропускного режиму в небезпечних зонах. Біженців з Донбасу готові приймати всі регіони України. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Аби разом з переселенцями в країну не потрапили диверсанти, Державна міграційна служба ретельно перевіряє документи. Шкіряк додав, що місія ООН в Україні активно допомагає у переселенні людей. Координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук вважає, що серед бійців АТО є зрадники. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, терористи, ймовірно, мають інформаторів серед українських військових. Зокрема, те, що десантники АТО потрапили в засаду сепаратистів, викликає сумніви щодо організації дій сил антитерористичної операції. Окрім цього, бойовики проводять роботи з облаштування прикордонного пункту «Довжанський», який залишили українські військові. Представники ДНР вимагають у інтернет-провайдерів повної інформації про своїх клієнтів. Про це повідомляє міський портал Донецька 62.ua. До офісів компанії надійшли листи з підписом самопроголошеного міністра Дениса Пушиліна, у якому міститься вимога виказати практично всі дії користувачів в інтернеті: логіни, адреси електронних скриньок, списки контактів, дії з видалення акаунтів. Керівництво самопроголошеної Луганської Народної Республіки слідом за Донецькою оголосило націоналізацію підприємств місцевих олігархів. Зокрема, йдеться про Ріната Ахметова. До цього переліку увійшли вищі навчальні заклади, виробничі підприємства, заводи та шахти. Раніше в ДНР заявляли, що сплата податків до Києва є зрадою народу Донбасу, та оголосили націоналізацію підприємств донецьких бізнесменів. Резервісти готові до будь-яких труднощів. Про це заявив командир 1-го батальйону Нацгвардії Олексій Пальваль. За його словами, у хлопців виникають хвилювання через те, що вони ніколи не служили в армії. Воякам пояснили, що незабаром врегулюють питання щодо надання статусу учасника бойових дій бійцям АТО. Проблеми як такого не існує. Існує, звісно, психологічний синдром після участі в бойових діях. Вот, так как ребята, не служившие в армии, никогда не были в зоне боевых действий, бойцы в ожидании лучшего, зарплаты там, и каких-то там социальных плюсов, ну, естественно, оформление участников боевых действий. В Україні провели міліцейські навчання. За мету поставили навчити службовців реагувати і утримувати бойовиків, зважаючи на неспокійну ситуацію на сході України. Тренування відбулись у рамках широкої підготовки до боротьби з проросійськими сепаратистами. Наші курсанти, вони протягом навчання дуже часто залучаються до практичної роботи. Вони працюють у нас. Кожний курсант протягом навчання проходить стажування, проходить навчальну практику в райуправліннях міліції. Вони залучаються до охорони громадського порядку, ну і, зокрема, беруть участь і в тому числі в реагуванні на порушення громадського порядку. У Львові через пожежу в 4-поверховому житловому будинку евакуювали 10 людей. Двом мешканцям, які не могли самостійно вибратися з вогню, допомогли рятувальники. Гасили полум'я близько 30 вогнеборців. Наразі з'ясовується причина займання. Мер Києва Віталій Кличко звільнив секретаря міської ради Галину Герегу, про що йдеться у відповідній постанові. Згідно з документом, Герега звільнена з колишньої посади у зв'язку з завершенням терміну повноважень.
Європейська комісія направила перший транш у 250 мільйонів євро на проведення реформ в Україні. Відповідну угоду підписали 13 травня. Загалом у рамках домовленостей в Україну має надійти 355 мільйонів євро та ще додатково 10 мільйонів на підтримку громадянського суспільства. Європа має на меті фінансування боротьби з корупцією, удосконалення управління державним апаратом, провадження конституційної реформи, а також реформування правосуддя. Гюнтер Еттінгер заявив, що сподівається на швидке вирішення суперечки між Україною та Росією щодо газового питання. Також єврокомісар з енергетики висловив сподівання, що найближчим часом переговори продовжаться у тристоронньому форматі. Наразі невідомо, де саме відбудеться наступна зустріч. Україна готова купувати російський газ за ціною $326 за тисячу кубів. Про це заявив голова правління «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. Він зазначив, що така ціна тимчасово влаштує українську сторону, поки Україна та Росія остаточно не домовляться до вартості $268 за тисячу кубів. Постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін повідомив, що РФ внесла оновлений проект резолюції щодо ситуації в Україні на розгляд Ради безпеки організації. У документі заклик до усіх сторін конфлікту припинити насильство та вогонь згідно з Женевськими домовленостями. Будівництво Південного потоку у Болгарії не припинялося. Про це заявив голова «Газпрому» Олексій Міллер. За його словами, жодних письмових повідомлень про призупинення реалізації проекту російська сторона не отримувала. Усі роботи відбуваються за графіком. Росія реалізує будівництво газопроводу в обхід України на основі міжурядових угод з низкою країн, в тому числі з Болгарією. У найбільш віддалені райони Афганістану урни для голосування доставляють на віслюках. Тварини, які перевозять контейнери, супроводжуються місцевими жителями та поліцією. Це необхідно для того, аби люди могли використати своє право голосу навіть у важкодоступних куточках країни. Два китайських винищувачі навмисно наблизилися до японських військових літаків. Про це повідомив міністр оборони Японії. Нагадаємо, у японсько-китайських відносинах вже декілька місяців зберігається напруженість. Конфлікт почався після суперечки за групу безлюдних островів у Східно-Китайському морі. У районі архіпелагу неодноразово траплялися інциденти за участю літаків і військових кораблів з обох сторін. У Великобританії влада планує ввести кримінальну відповідальність за маніпулювання котируванням на ринках іноземної валюти, сировини і облігацій. За словами міністра фінансів Британії Джорджа Осборна, уряд створить власні норми, які відповідатимуть інтересам країни та не суперечитимуть принципам Євросоюзу. Президент Південної Кореї звільнила сімох міністрів у зв'язку з трагедією на паромі «Севоль». Таким чином, глава держави намагається повернути довіру серед населення, яка була підірвана після краху екскурсійного корабля. Нагадаємо, 16 квітня поблизу курортного містечка Чеджу затонуло судно, на борту якого перебувало майже 500 пасажирів. Внаслідок інциденту загинуло більше 300 осіб, серед яких було багато дітей. Поліція Сан-Паулу під час розгону противників чемпіонату світу з футболу використала сльозогінний газ. Інцидент стався перед матчем відкриття між Бразилією та Хорватією. Нагадаємо, світовий футбольний форум буде проходити в Бразилії з 12 червня до 13 липня у 12 містах. Протестувальники пошкодили телестудію та кіоск на пляжі у Бразилії після стартового матчу чемпіонату світу 2014. Демонстранти кидали каміння та сміттєві баки на центр вулиці. Бразильці невдоволені надмірними витратами держави на чемпіонат, у той час як інші галузі погано фінансуються. Після акції поліція провела низку арештів. У Малайзії досі шукають літак, що зник 8 березня 2014 року. На момент зникнення на борту перебувало 239 пасажирів і членів екіпажу. Слідчі припускають, що пілот відволікся від маршруту, а літак потонув у Індійському океані. Родичі зниклих безвісти вірять у те, що їхні близькі досі живі. На новий етап пошуків витрачено майже $60 мільйонів. Операція стала найдорожчою в історії авіації. У Уссурійську під час параду БТР переїхав новобранця 83-ї бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації. Вояк давав присягу, коли водій бойової машини під час повороту зрізав кут і покалічив військовика. При цьому БТР продовжив рух, а службовець пройшов декілька кроків, після чого впав. За попередньою інформацією, постраждалий залишився живим. Він потрапив до лікарні у важкому стані.
В Індії на сталоливарному заводі відбувся вибух, внаслідок якого загинули щонайменше шестеро людей. Ще близько 30 отримали поранення. Завод належить найбільшій індійській державній сталеливарній компанії SAIL. Серед загиблих п'ятеро робітників і два керуючих менеджера. Причина інциденту наразі з'ясовується. Паром, що затонув поблизу південно-східних берегів Південної Кореї 16 квітня, спричинив витік близько 200 тонн палива. Внаслідок цього значно постраждала рибна промисловість регіону. Зокрема, збір врожаю морської гірчиці, яка є основним джерелом прибутку місцевих рибалок, майже зірваний. Рослина внаслідок впливу нафтопродуктів втратила свою ринкову вартість. Окрім того, витік палива забруднив близько 500 гектарів рибних ферм, розташованих неподалік. Збитки сягають 2 мільярдів вон, а це майже 2 мільйони доларів. Хоча на поверхні води палива не видно, є сильний запах нафти. Якщо покласти висушену морську гірчицю у воду на деякий час, у супі з'являться плями від нафти. Пакистанці вимагають вжити жорстких заходів по відношенню до талібів. Таку заяву пакистанці зробили після того, як таліби жорстоко вбили мирних жителів в аеропорту. Нагадаємо, внаслідок нападу екстремістів на летовище в Карачі загинули 23 людини. Бойовики використовували ручні гранати і автоматичну зброю. Наразі військові Пакистану заявляють, що всі причетні до розстрілу терористи знищені. В Єрусалимі спалахнули сутички між віруючими та ізраїльськими силами безпеки. Конфлікт стався біля однієї з мечетей. Представник місцевої влади заявив, що група палестинців почала кидати каміння в поліцейських, які охороняли святиню. Правоохоронці розігнали провокаторів шумовими гранатами. Кількість мирних людей, які загинули під час бойових дій в Іраку, може досягти сотні. Про це повідомив прес-секретар управління Верховного комісара ООН з прав людини Руперт Колвіл. Він також звернув увагу на те, що урядові сили помічені в надмірному застосуванні зброї. Незважаючи на те, що бойовики угруповання «Ісламська держава Іраку» і «Леванту» повністю захопили провінцію Найнава, в НАТО заявили, що не втручатимуться в розвиток подій. Генсек Альянсу Андерс Фох Расмусен зауважив, що уважно стежить за ситуацією, але не має мандата для її врегулювання. «Ісламська держава Іраку» і «Леванту» є суннітським угрупованням і виступає проти уряду прем'єр-міністра країни Нурі Аль-Малікі, який належить до громади шиїтів. Ірак формує загони з новобранцями задля перешкоджання терористичної загрози. Новобранці відправилися в Багдад, щоб приєднатися до боротьби проти ісламістських бойовиків. Ми – молодь Кербали, і ми будемо боротися з бойовиками Ісламської держави та захищати батьківщину. Ісламська держава Іраку та Сирії не загрожує нам. Ми ладні пожертвувати нашим життям на землі Іраку. Сержант американської армії Боуї Бергдал, який пробув у полоні в талібів 5 років, повернувся додому. Переговори про звільнення вояка тривали з самого початку ув'язнення, після чого його обміняли на 5 командирів ісламістського руху «Талібан». Рішення про обмін сержанта приймав президент Барак Обама, не повідомивши при цьому Конгрес. Джордж Буш-старший відсвяткував 90-річчя стрибком із парашутом, незважаючи на те, що екс-президент страждає на хворобу Паркінсона. Колишній глава Сполучених Штатів стрибнув у тандемі з досвідченим армійським парашутистом. Це вже третій стрибок 41-го американського президента. Роберт Паттінсон і Гай Пірс продовжують презентацію спільного проекту фільму «Ровер». Прем'єрний показ стрічки відбувся у Лос-Анджелесі. Перед цим робота режисера Девіда Мішо демонструвалася у Австралії та на Каннському кінофестивалі. Фільм розповідає про події у майбутньому. Пірс грає чоловіка, який увічі кидається на пошуки банди злочинців, які викрали його авто. Герой Паттінсона – один зі зловмисників, якого зрадили напарники. У Гаванському кінотеатрі «Яра» з 12 червня по 12 липня транслюватиметься чемпіонат світу з футболу 2014. Вболівальники мають змогу дивитися матчі на великому екрані за невеликої вартості квитків. Хоча багато сімей на Кубі мають власні телевізори вдома, гостей у кінотеатрі на відкритті чемпіонату було достатньо. Фанати кажуть, що їх приваблює атмосфера. Я вважаю, що це дуже цікаве місце, де ми можемо насолоджуватися матчами у такій динамічній атмосфері перед величезним екраном. І тебе оточують такі ж фани. Це дивовижно. Восьминіг-провісник Регіна з Берлінського океанаріуму пророкувала перемогу німців над португальцями на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії. Нова провидиця продовжила справу восьминога Пауля. Це був дебют Регіни у передбаченнях. Стартовий матч групи D Німеччина-Португалія відбудеться в понеділок.
Євробаскет 2015 не буде проводитись в Україні. Фінальна частина чемпіонату Європи з баскетболу 2015 року переноситься до іншої країни у зв'язку з недостатнім фінансуванням під час організації проекту. Нагадаємо, захід мав відбутися у 6 містах: Києві, Одесі, Дніпропетровську, Донецьку, Харкові та Львові. Голова оргкомітету Маркіян Лубківський зазначив, що фінансування з бюджету було урізано з 7 до 1 мільярда доларів. У Франції тисячі людей, одягнених у біле, зустрілися на мосту річки Сена, аби провести флешмоб пікнік. На заході презентували вишукані страви: фуагра, копченого лосося та мигдальне печиво. Протягом білого вечора гості флешмобу розважалися танцями та бенгальськими вогнями. Варто зазначити, що пікнік збирає майже 15 тисяч учасників щороку. Британська пара подорожує світом у пошуках ідеального місця для весілля. Їх 66-та весільна церемонія відбулася у Пакистані. У 2011 році подружжя вирішило залишити рутинне життя задля цієї справи. Їх перше весілля відбулося у Британії. Закохані побували у Лас-Вегасі, Трансильванії, Марокко та інших місцях. Пара планує обрати найулюбленіше місце та повернутися туди назавжди.